Попереднього м'ясопусного тижня церква, готуючи християн до посту, забороняла їсти м'ясні продукти. Відмовитись від них потрібно і під час сиропусного тижня. Проте можна молочні продукти, яйця та рибу. Востаннє перед Великим постом скоромну їжу, окрім м'яса, їдять в кінці тижня у сиропусну неділю. Цей тиждень він особливий, оскільки неділя м'ясопусна, яка була, ось минула, то неділя була про страшний суд. І, відповідно, це людину повинно кожного християнина підводити до того, що період, до якого вона готовиться, щоб вступити в Великий піст, тобто вона повинна в певних своїх вчинках себе умертвляти. Адже, як правило, це починалося завжди в тому, що до чого людина найбільш схильна, це до вишуканості споживання страв. У сиропусну неділю, яку ще називають прощеною, ходили до рідних та знайомих прощатися, тобто просити вибачення за образи, заподіяні протягом року. Також існує звичай відвідувати могили померлих родичів та просити вибачення і в них. В часі сиропусного тижня ми готуємося, власне, до неділі прощення, коли маємо зважити всі наші думки, всі наші вчинки і підготуватися до того, як ми зможемо перепросити свого ближнього. Найперше це починається з сім'ї, тому що кожна родина – це є жива клітина Божого тіла містичного, тобто церкви, і все починається з родини, коли родина в переддень посту також один одного перепрошують. Великий піст розпочнеться у понеділок, 18 березня, і триватиме 7 тижнів.